Наші вітання, шановні телеглядачі, це прямий ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Ну і традиційно в п'ятницю о цій порі у нас Олег Величко, продюсер громадського інтерактивного телебачення. Ну і сьогодні ми запросили до нашої розмови Євгена Жеребецького, експерта з міжнародної безпеки, народного депутата другого скликання. Ну і бачимо, вже в нас пан Євген є на зв'язку. Отже, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Представте нас, пана Євгена. Я вже представив. Євген Жеребецький, експерт з міжнародної безпеки, народний депутат другого скликання у нашому ефірі. Ну, добрий день, добрий вечір, вірніше. Добрий вечір. От, ну, пане Євгене, цей тиждень теж був не таким простим в нашій внутрішній політиці нашої держави. Ну, складні події на Сході. На жаль, вони останніми днями були затьмарені і подіями, такими комічними подіями, я би назвав, які відбулися з цим так, під егідою коронавірусу. От, і я, в мене таке складається враження, що оця тема от, і оцей ну, події, які фактично носили такий більш побутовий характер з поверненням наших і не наших людей з Ухання, були, мабуть, власне кажучи, я так, на мою думку, були так власне зрежисовані для того, щоб в якійсь мірі події, які відбуваються в органах влади, які відбулися зі зміною керівника Офісу Президента, і з подіями, які були на Сході в зоні розведення, десь відійшли на другий план. Ну, в підтвердження цього я можу тільки назвати оці недолугі дії, ну, з першого враження, вроді би, недолугі дії влади. Тут якийсь літак прилітає, ну, дата вибрана, така під 20 число, день пам'яті подій на Майдані. Той літак якийсь дивним чином намотує круги над Харковом, 10 кругів намотує, потім сідає в Києві, ніби дозаправиться, бо йому не вистачало сісти в Харків, і знову летить в Харків. Оці розміщення цих людей, ну, чесно теж кажучи, в санаторії, які, власне кажучи, не приспособлені для отримання інфікованих хворих. Це ж не лікарня ці, хоча от навіть губернатор одеський казав, що є 50 місць в інфекційній лікарні Одеси, де є спеціалізовані бокси на отримання там. Заявлення, да, є. Ну, ми надіємося, всі надіємося, що вони хворі і не цих. Але, як кажуть, чим чорт не шуткує, ви дивіться, які міри жорстокі проводить Китай. І правильно розумію, тому що цю заразу треба локалізувати. І у нас недавно, от вчора, по-моєму, зняли мешканку, ну, громадянку Китаю з поїзду Київ, Москва в Брянську, під підозрою на коронавірус, і її ізолювали. Ну і всіх тих, хто їхав в цьому вагоні, теж ізолювали. Так, всіх там, ну, там перепровірять. Тому що питання, ми надіємося, що вони всі здорові, що там нема проблеми, але проблема світового рівня і світового там. А таке враження, що це всі оцей сценарій, ну, він, на мій погляд, був вигідний, навіть оця така от шарпанина із тими людьми, які проживають, і так з тими, то у Львів везуть, то в Тернопіль везуть, така невизначеність. Ну, саме більше дивідендів отримав АВК. От. Навіть трохи побивши людей цих і отримавши там, він показав, що він аж дуже незамінимий. Хоча мені здається, що це. Як на вашу думку, от все-таки
тут є якась така послідовність, чи це просто недолугі діяння нашої влади? Ви маєте рацію. Знаєте, я сьогодні зранку теж думав про це, що не можна так бездарно хоронити своє реноме, свою репутацію. І, зрештою, це колосальний удар по іміджу держави. Оці абсолютно ганебні, це зовсім не смішно і не комічно. А як на мене, то я просто в депресняку від того, що робилося там в тому, на тій Полтавщині, чи тій же Львівщині, де молебен відправляли, чи в лікарні співали гімн, що не перевезуть людей. Це ж наші громадяни. Тобто, є, розумієте, кожен громадянин, його священне право мати громадянство там, де він народився. І ніхто його, крім суду, за виняткових обставин не може позбавити цього права бути громадянином. Одне з найбільших порушень – це перетворити людину без причин в апатрида, людини без громадянства. Бо так чи інакше чоловік живе на цій території, він навіть пенсіонер, який не отримує гроші, він бере участь в сплаті податків. Він, наприклад, оплачує комунальні послуги, він купує продукти харчування, медикаменти, йде до лікарів, які отримують зарплату за те, що обслуговує. Тобто він так чи інакше, кожна людина приносить державі прибуток. І тут раптом слуги народу влаштовують отакі цифри. Я, власне, з самого ранку сьогодні, коли подивився в інтернет, що це робилося, то в мене, чесно кажучи, різко впав настрій, тому що воно мені нагадало одну іншу трагічні події в 2014 році. В 13-му році це почалося, в 14-му. Я маю на увазі останній Майдан. Він не був такий вже, знаєте, ідилічний, такий карнавальний, як 2004 року, де мільйонери вирішили скинути з п'єдесталу мільярдерів, і ніхто всерйоз не сприймав, що там якісь будуть, ну, збройні, тому що навіть внутрішні війська, які рушили до Києва, їх ніхто не пустив. А в палатках сиділи офіцери Служби безпеки з зброєю і дивилися, що не було провокацій. Про це подбав Скіпальський, Скіпенецький, тоді заступник вони були в Службі безпеки. Тобто тоді було зрозуміло, що відбувається таке більш-менш мирне зміна влади. А тут вже було з самого початку зрозуміло. Чому було бити тих студентів? Я був на Майдані тоді, в цей момент, і це було просто страшно. Жорстоко, абсолютно безпідставно. Для того, щоб накрутити публіку. А далі, коли Майдан був, то відчувалася така, знаєте, дуже така, ну, скажімо, не тонка, а витончена, розумієте, садистська підготовка до цього, сценарій такий, розумієте, людей з якихось тих катів, ясно звідки, з ФСБ, там, з Росії. Ну, по-перше, перепрошую за такі деталі. Закрились ці в районі цьому площі, Майдану були прикриті дуже серйозно, десь ввечері 6-7 години закривалися кафе, якісь там ресторанчики, щось таке. Грубо кажучи, не було просто ніяких туалетів. І якщо, скажімо, там, де мітингували ці біло-сині, ці регіонали, в Маріїнському палаці чи коло церкви цього Михайла, Михайлівського собору, там і стояло повно. А тут ніхто не ставив. І Попов, мерзотний кінчений, мер міста, він мав про це дбати, він не ставив цих туалетів. Пізніше вже наверху. Як тільки ми намагалися взяти, було дощ такий зимно, накритися чимось вистрілкою, значить, це відразу нападали беркутави, вибивали, то били нещадно. Тобто ми просто було 2-3 градуси тепла або нульова температура, падав такий собі дощик, і ми просто тупо мерзли. Ну а потім вже як пішов те, що називається зашквар, то там вже ніхто не дбав спеціально. Появились бочки, відповідно, пінопласт, це було взагалі розкіш. Як доводилося на Кам'янщині, сядеш на граніт і добу ходити, наприклад, на ногах не можна було ні присісти. Потім, як появився пінопласт, це був розкіш.
Нарешті пізніше ми довідалися про те, що появилися в Кончі Заспів в районі, там якийсь був табір чи будинок відпочинку СБУ, появилися російські офіцери і спецназ. Тобто все це сценарій з Росії. Судячи з того, що робиться зараз тут в нас науково, і ці випадкові, знаєте, такі ляпи, якісь такі, то явно, що це сценарій, він може і реалізовуватися українськими руками. В принципі, існують підозри, хто це робить. Але оцей хаос, це все, розумієте, якась абсолютний ідіотизм, який демонструє влада і, відповідно, наш прекрасний нарід. Розумієте, воно свідчить, що тут дуже добрий сценарій грається. От тому з тим коронавірусом, то тут дуже зрозуміло все. Як свідчать люди, які там були, там в інтернеті вже видно, що наших мало не останніми забрали. Наших громадян забрали з Китаю мало не останніми. І зрештою, за той час в нас же Міністерство охорони здоров'я є, там вони зарплату цілком прилично дістають. Можна було організувати якийсь санаторій, чи зрештою навіть купити великі гроші, мобільні військові госпіталі, поставити їх і організувати це, а не таким чином, як це зробити. І нарешті найбільш цікавий момент, зверніть увагу, що приїжджають люди, які ні в чому не винні. Більше того, не засвідчено, що вони на виїзді. Китайці їх не випустили. Трьох чоловік, трьох українців, одну громадянку Китаю не випустили, в них була підвищена температура. Значить, люди, які поки що не мають ознак хвороби. Як можна люди, які вернулися, може від смерті навіть, приїхали сюди і вдома їм автобусом б'ють вікна? Це взагалі ганьба на цілий світ. Це суцільне тихунство. Ясно, що там це робили провокатори. От тому я згоден абсолютно такі речі. Ну а з іншого боку, якщо в нас, коли привозять людей з Китаю і з ними так обходяться, то я собі уявляю, якщо виявиться, не дай Боже, зборі, як їх відлікувати і який буде кінець. Ну так, да, кінець безумовно. Ну тут є два, на мій погляд теж є два. Або це просто тупа безпорядність нашої влади, або це спланована така, от, щоб з одної сторони відволікти увагу, тому що дійсно всі засоби масової інформації сьогодні зосередились два дні і тільки про те мова. Вже ніхто не згадує. Про Майдан, що нічого не зробили. Да, про Майдан два річниця там так десь проскакує, про події на Сході, там що вже якось відійшло не то, що на другий, а навіть і на третій, четвертий план. От вже там про Мюнхенську конференцію, також воно тут основна подія отут. Мені таке враження, що це відбулося сценарій. Навіть по кількості... один момент, який ви забуваєте. Ще один надзвичайно важливий момент, який не менш важливий, ніж війна на Донбасі. Це земля. Зараз йдуть, причому деякі незалежні депутати звітом розказують, що пропонують хабарі від 20 до 200 тисяч доларів за голосування в другому, так би мовити, в другому читанні закону про землю. Це взагалі катастрофа буде. І причому Європейський Союз зараз кричить, що ми готові давати гроші. Європейський Союз, який нібито розуміє, що робиться, готові давати гроші на розвиток фермерства з тим, щоб земля лишалася в тих, хто на ній живе, а не цю землю отримали транснаціональні компанії, які мають величезні спекулятивні капітали, і перетворять цю землю на виробництво генно-модифікованої продукції, за які можна великі гроші заробляти по цьому світі. От. І оце важливіше. Ну, от таке. Ну так, да, тут земельне питання, і тут також, ви ж дивіться, діюча влада просто активно проломує цей закон.
Навіть на першому, не на першому плані стоїть там питання економічні, підняття якогось економічних зрушень, якихось економічних питань, підняття ВВП і так далі. А от номер один питання – це земля. Ніби питання, ми хочемо бути індустріальною державою, чи ми хочемо бути сільськогосподарською державою, відсталою. Якщо ми хочемо бути розвинутою індустріальною державою, то нам в першу чергу потрібні були б закони, які б стимулювали розвиток економіки, які б створювали умови для заходження сюди як внутрішніх, так і зовнішніх інвестицій. Ці питання десь стоять далеко не на перших планах, і поки що реальних їх нема. А от земля, да, земля, ну, тут же яка, да, спішать, тому що є термін 5 років, за 5 років треба провести це і успіти скупити і перепродати. Тут гірше, є інше ще. Річ в тому, що за межі країни вивели величезну кількість грошей. Брудних. І крім того, ще є така цікава штука. От якщо почитати останню роботу Римського клубу, Камон називається, Камон. Вони говорять, що світ, якщо раніше світ був не обмежений, він був великий, не освоєний, можна було йти, захоплювати якісь прерії, пустині там, розорювати, то світ зараз є конечний. Тобто земля вже все, нема куди рухатися. І ресурси всі вже, в принципі, ми приходимо до такого моменту, що ресурси будуть коштувати набагато дорожче, ніж до цього часу коштували. І це означає, що, а крім того, оці всі транснаціональні компанії володіють величезною кількістю грошей, так званого спекулятивний капітал, який фактично не має покриття. На банківських операціях наварили ці гроші і так далі, і так далі. Їх треба кудись вложити. І якщо аргентинці в свій час продали землю іноземним компаніям і великим таким власникам, то кінчилось тим, що селяни, які просто не мали що їсти, перебралися в села, в міста великі. І це була просто катастрофа. Зараз Аргентина за великі гроші викуповує землю, віддає. Значить, зараз нам розказують великі казки всякі, що от треба землю продати, бо бабця померла, внук живе в Києві, чи в Голландії, чи в Польщі, йому та земля не потрібна, і він нещасний, бідний. Нема проблем. Купи землю, хай держава ту землю купить. Хай візьмуть ті гроші, які дають європейці, створять величезний банк земельний, і всі, хто бажає продати землю по ринковій ціні, хай купить цю землю. Натомість, хто не має гроші, але має руки, волю і бажання обробляти землю, він отримує цю землю в оренду на 49-69 років, як в Ізраїлі. В Ізраїлі земля не продається. Якщо ти будеш сумлінно цю землю обробляти, не вирощувати там якісь генно-модифіковані продукти, чи такі, що виснажують землю, так як це роблять наші теперішні бандити. Соняшник кукуруза, кукуруза соняшник, сивозміна так відбувається. От тоді володій цією землею. Бо земля не збільшиться і неможливо виробити. Якщо ми тут продамо землю, то якщо зараз поки що їсти ще є, так чи інакше чоловік може прогодуватися. Що буде далі? Оце катастрофа, те, що робить Зеленський. Але мене найбільше турбує інше, що от я працював в компанії і в телевізії, так само подібно, як ви, в інтернет, в телебаченні. І до мене приходили серйозні вчені, член-кореспонденти, професори з Академії наук, з КНЕУ. Фермер був один, і всі казали, фермер казав, не треба нам землю продавати, віддайте нам її в оренду на 20 років. Нам то цілком досить, бо якщо з'являється якийсь власник, який має 2 тисячі чи 200 тисяч землі, то він відразу, це якийсь мільйонер, він отримує гроші, трактори, техніку і так далі, і так далі. І він скоро знищує всіх конкурентів. І це буде означати, що не буде так, як в Європі, що на землі живуть сімейне господарство. Це його земля,
приватна, чи в Франції, чи в Швейцарії, він орендує її, чи в Ізраїлі. І він знає, що якщо він буде сумлінно землю обробляти, син його отримує і далі. От, але, власне, байдужість наших громадян, коли відбувається таке з ними, так ніби в нас не було голодоморів, і ніхто нас ніколи нічого не забирав. Мене просто вражає теж. Ну, ситуація з землею нагадує період Кучми, коли проходила оця приватизація, прихватизація основних фондів. Я думаю, що постільки основне вже розібрали там, а осталося, і є, а ще раз плюс є дуже в наших олігархів дуже брудних грошей, які вони не можуть легалізувати на Заході, тому що ну, їх туди з такими грошима не пускають. Ж не секрет, що Коломойський з Палицею купили в Австрії курорт в 12-му році, до сих пір його не можуть легалізувати, бо не можуть показати звідки гроші? Походження тих грошей. Так він стоїть, ну, так. Не працює. І Коломойський в Сполучених Штатах накупив так само нерухомого майна. Житлові приміщення, там якісь офісні, складські приміщення, і нічого з ними не може зробити, бо все арештовано. Да, тому ну, що... там ж американці, вони тупі, вони не розуміють щастя свого. Це тільки в Україні там... Коломойського можуть оцінити. Да. Там є працюючий закон і працюючі правоохоронні судові гілки влади. У нас, на жаль, цього нема. А через землю це така хороша схема легалізувати це питання. І тільки прийшовши до, так би мовити, до влади, ще навіть не розібравшися в структурі ситуації цієї країни, і зразу от питання номер один земля. От. Я от подивився, от нас вже президент здійснив 13 міжнародних візитів. От. Ну, фактично, це більше, чим він по Україні поїздив і поспілкувався з громадянами України. Таке враження, що він боїться українців. Ну, правда, він і в Ватикан не ходив у бронежилеті по святому місту, не знімаючи бронежилет. Правда, може, в нього і памперс був. Я не за це не можу ручатися, але зі страху, може, і в памперсі. От. То, ну, і я змісту цих візитів не можу зрозуміти, тому що фактично ні один з візитів не підкріплений якимось документом, міжнародними чи договорами, економічною співпрацею. А чого такий шум в такому випадку, як він поїхав в Оман відпочити, і тут раптом такий гівол, ясно, що просто. Я маю на увазі про візит в Оман. Чому такий шум в нас? Ну, це взагалі обман, це дуже така тема. Я думаю, що з часом десь інформація, безумовно, є. Є вона в американських розвідок і так далі. Вони, може, чекають часу, щоб викласти і докласти ціль візиту. Тому що, ви ж пам'ятаєте, як нам, то він поїхав відпочивати, то привезли якогось дідуся, посадили, що це вже міністр закордонних справ, а в них посади міністра закордонних справ в Омані нема. І там є тільки ці функції виконував султан. Показали, що Єрмака там нема, вже з'явилися фотографії, А, до речі, от ваша точка зору от на заміна Андрія на Андрія, Андрія Богдана на Андрія Єрмака. От як ви оцінюєте оцю от... Я би хотів ще, от ви сказали про Оман. Це, насправді, це дуже цікава тема. Справа от в чому. Зеленський відпочивав спочатку на Буковелі. Офіційно він там був, нікуди з Буковелі не виїжджав, тут бац опинився в Омані. Але той час там був, я його час переб'ю, в той час там був Коломойський. Буковелі. А, ну прекрасно. Ні, ну вони ж теж не приховують цього. Того факту вони не приховують, що в них близькі стосунки, друзі, вони всяке таке. Так от, я не знаю, кому це прийшло в голову. Я не думаю, що це росіянам, якщо там Патрушев літав в Оман одночасно з тим. Значить, що це росіянам прийшло, бо в них з географією все в порядку. А от наші клоуни, вони, на жаль, в школі погано вчилися, не знають, що таке Оман, історії не читали, і де він знаходиться. А річ в тому, що це страшно цікава країна, вона трохи особняком стоїть від всіх цього арабського світу, по-перше. А по-друге, вона, якщо глянути на карту, шкода, що ми не можемо ту карту показати Оману,
то він знаходиться внизу, власне, цього Аравійського півострова і межує з одної сторони Пакистан, і там є порт Гвадар. Такий стратегічний абсолютно пункт, китайці його орендують, а з протилежної сторони Оман знаходиться. Там багато нафти і всяке таке, вони трохи інакші, ніж інші араби. І вони дуже цікаво, що у свій час, коли Сполучені Штати отримали незалежність від Британії, то першим послом, який визнав незалежність і приїхав до них з візитом, був посол з Оману. І з американцями, і оманцями, будемо так, доволі тісні такі дружні стосунки, це перше. А потім там же є величезна військово-морська база американська, не в Омані, в Бахрейні, чого не приїжджається. Значить, ясно, що Омані, який знаходиться поряд з протилежної сторони Пакистану і китайці, він дуже, цей Оман і американці дуже тісних стосунках. Тобто там американськими розвідниками цей Оман нашпигований. А в нас там нема навіть представництва ніякого. То хто, який наш турист, який опинився в Омані, а там опасно їздити. Тому що якщо ти візьмеш з собою, протягнеш пляшку горілки і спробуєш випити десь на вулиці чи щось, ну тюрма. Більше того, що там горілку, наприклад, можна купувати тільки в готелі, десь в якомусь магазині і пити там же. Виносити на вулицю не можна. А попадешся. Тобто явно, що фотографію Зеленського, який був десь в кафе, зробила хлопці з американської розвідки. Інша річ, що треба ще дати, о, прекрасно, бачите? От столиця Москат, а протилежної сторони, і це є, крім того, це є Перська затока. Найбільша кількість нафти витікає через цю Перську затоку, проходить, до речі, в Китай, і відповідно Австралію, Нову Зеландію, Японію і так далі. Це стратегічний пункт, американці там сидять. І це означає, що якщо Зеленський, і щось я не чув, що вони подали заяву на Радіо Свобода, яка фінансується Конгресом американським, в суд на те, що це брехня, що він ні з ким не зустрічався, а так все стало. От, то це означає, що розбиратися доведеться з американською розвідкою. І я не впевнений, чи американці не мають фотографії Патрушева, який виходить з літака, який потім підвізся літаком сюди. Тому, якщо це виявиться, то я собі не уявляю рівень скандалу і рівень шкоди, яка буде нанесена іміджу України. Воюючи, президент воюючої держави йде розмовляти, десь їде на другий кінець світу, щоб поговорити спокійно з представником спецслужб країни-агресора. Це ні в які голову, ні в які рамки не лізе. Це тільки може бути в нас. А оце ж от, ну, заміна Богдана на Єрмака. От, ну, знаєте, я, ну, пам'ятаєте такий випадок, коли казали, хто такий Табачник, колись казали. А це каже той, кого Кучма працює президентом. Був такий вислів на початку. Знаєте, мені здається, ви маєте теж рацію. А я взагалі, що я тут роблю? Ви без мене би абсолютно цілком дали собі раду з програмою. Дивіться, ситуація справді така. Є один побічний факт, який, як на мене, дуже добре свідчить про... Я не про Богдана хочу, але я хочу про Зеленського Єрмака. Зеленський ніби домовився, ну, як в Парижі, це було 19 грудня минулого року, на паризькій зустрічі, що ніби вони будуть до миру йти, і Путін сказав, що в нас все нормально виходить, і все в порядку, і з тим президентом ніби можна говорити. Значить, тепер поїхав, домовився нібито з Патрушевим. Тобто не факт, я кажу ще раз, я не хочу стверджувати, бо я не маю за собою американського конгресу і юристів, а може вони і не бачилися. Тобто Патрушев і Зеленський. Але підстава зроблена геніально. І тепер приїжджає Зеленський сюди і говорить, він же тут старається на всіх парах про відведення військ.
віддати нашу територію, бо вони не відводять свої війська, маю на увазі сепаратисти і росіяни, окупанти з тої сторони. Він відводить війська, я хочу показати, як ми будемо миритися з вами. Тут бабах йому влаштовують зранку оцю провокацію величезну. Це означає, що чоловіка просто-напросто Зеленського стирають його репутацію, його авторитет, на нуль зводять. І от, скоріше всього, що диригентом цього всього процесу, цієї диявольської симфонії, яку вони тут розіграють, є Єрмак. Пане Євгене, ще хочу запитати стосовно якраз повернення Зеленського із Оману, та знаємо, що близько доби він повертався, чи півдоби це точно, та і в той же час був збитий український літак МАУ в Ірані, та Іран знаємо, що дуже тісні має стосунки з Росією, та чи не вбачаєте ви там якийсь російський слід в цьому збитті, і чи не могло бути це якесь, так би мовити, ось це збиття для того, щоб показати Зеленському його місце, можливо, з боку того самого Патрушева та чи російських спецслужб? Знаєте, от такі речі важко. Я все-таки працював колись аналітиком, а не розвідником. Мені такі речі важко. Тобто, якщо немає фактажу якогось, або немає якихось важко робити. Я знаю, що вони могли його налякати. Вони дуже великі артисти. Вони вміють настрахати, отруїти, вбити. Вон Ющенка отруїли. Це ж відомо. Тобто, про це важко говорити. Іранці взагалі доволі незалежні. Вони з росіянами мають тісні контакти. Але я думаю, що це такі союзники до пори до часу. Іран – стара цивілізація, старша набагато Персія, ніж росіяни. Вони і близько не вмивалися. І росіяни зробили їм вбудовану станцію, а американці перед тим їм зробили в підвалах Тегеранського університету в 50-х роках ядерну лабораторію, і іранці дуже серйозно просунулися в збагаченні урану. І крім того, вони є ж одна з шести країн, яка може, вміє виробляти важку воду. Тобто термоядерну бомбу можуть зробити. Скільки вони мають там зараз того урану збагачено, ніхто не знає. От і росіяни вони купують зброю, як можуть купити. Але в них є, скажімо, антикорабельні ракети, в них доволі серйозно розвинуто. Хоча вони, я думаю, ще не досягли того рівня, щоб вішати ядерну бомбу, тому що це зовсім інший клас, і якість має бути роботи. От. А тут може бути просто ракети тупі, або офіцер, який сидів на пуску цієї ракети, він бачив, що це літак, і свідомо запустив. Але з іншого боку, там вже 80% пасажирів були не громадяни України, іранці і так далі. Тому я думаю, що це просто, скоріше всього, що це може трагічна річ. Ну або от той варіант, що ви пропонуєте, що настрахати Зеленського. А п'яний русський Ваня там не міг прийняти участь? Та ні, в них, розумієте, вони дуже своєю армією гордяться. Я думаю, що там навряд чи там є якісь інструктори. Я знаю, що інженери працювали в Бушері, а так я ніколи не чув, що росіяни їх там вчили. В Сирії було, це правда. Мій однокурсник в університеті колись навіть від Асада став, покійного старого. Батька цього теперішнього президента мав медаль за те, що він вчив на зенітних ракетах. А зараз в Ірані я не чув, що там були якісь. Змієте, іти туди з військовою допомогою не факт, що приймуть, а з іншого боку, це входити в дуже такий серйозний клінч з Ізраїлем. А Ізраїль і Росія зараз просто, ну, любов така, що це значить, що там немає військових в Ірані. Шпигуни є. Пане Євгене, я от хочу таки вас от про Мюнхенську цю конференцію. Оцей е,
10-12 кроків для досягнення миру в Україні. Знаєте, мене, ну, там є деякі там пункти, якими можна було погодитися, є дуже дивні. Але мене більше всього здивувало, що участь серед тих, хто приймав участь у написанні цих творів, було троє українців. Ну, два мені там прізвища невідомі, а от один – це Чалий. Це, ну, мабуть, вам прізвище це щось говорить також. Це бувший заступник міністра закордонних справ і бувший заступник секретаріату, це часів Кучми, і бувший заступник секретаріату президента України часів Ющенка. Як от ви можете прокоментувати? От? Ви хочете сказати, що він був в адміністрації президента Ющенка Чалий? Да. Так, да. Він був з 2006 року по 2008 заступником голови секретаріату президента Ющенка. Знаєте, пане Вікторе, якщо вам не важко, подивіться, там два Чалих є. Один Чалий, то значить, якийсь інший Чалий, який писав це. А там їх три є. А це Валерій. Валерій, він щойно вернувся з Сполучених Штатів посол. Це абсолютно нормальний чоловік. Який з них був автором, співавтором, вірніше? Це Олександр Чалий, так? Я точно знаю, що Олександр Чалий. Це такий доволі проросійський тип. Олександр Олександрович Чалий, так. Абсолютно правильно, це проросійський. А в секретаріаті Ющенка працював Валерій Чалий, достойний, приятний чоловік. Той, що був послом в Америці. Він щойно вернувся з Сполучених Штатів, експосол. Так що ви не той Чалий, нічого дивного немає, він в дусі. Вструє, так що все нормально. Ми але це писали. Той Чалий, котрий був замміністром іноземних справ при Кучмі, так? Абсолютно правильно. Він був заступником міністра. Але ось Олександр, пане Євгене, дивіться, читаємо в Вікіпедії про Олександра Чалого, та, що він український дипломат і чиновник, колишній перший заступник міністра закордонних справ, колишній заступник голови секретаріату президента України. Олександр Чалий. Олександр так. Олександрович Чалий, так. Да. 2006... Для мене це повний шок. 2006-2008 рік. Це для мене з 2006 по 2008 рік, так. Ні, це доволі... Там, по-моєму, тоді був головою секретаріату Рибак, якщо я не помиляюсь. Рибачук. Олег, так. Да, а він його заступником був. Мабуть, так і є. Я, чесно кажучи, для мене це дивина, бо я думав, що Ющенко його б не пустив. Ну, добре. Так, а ви про Мюнхен хочете говорити, так, я розумію? Та, ну, звичайно. Да. Я просто ніде не читав його особистий коментар, як він попав у всю компанію, чому він є один із, так би мовити, один там, ну, там їх група є людей, троє з них українців. 46 чоловік брало. Да, ну, троє українців. Чоловік, 46 чоловік брало участь у написанні цього проєкту, і навіть генерал американський, Брідлав, американці сильно обурені тим, що робиться. Що таке написали. Ну, але от так і сталося. Ішінгер, ну це відомий чоловік, розумієте? Оця мюнхенська ця конференція, то зараз її починають так дипломати, називаючи це конференція друзів Путіна. Тобто це вливається з кишені грошей. І, зокрема, в Німеччині. От, розумієте, пропоную вам знайти когось, я не знаю, чи Луцьку знайдуться германісти, або тут пошукати когось, хто добре розуміється на українсько-німецьких зв'язках, і попросити, хай дослідять російсько-українські економічні, політичні, геополітичні, всякі такі стосунки. І там виявляться фантастичні речі. Фантастичні речі. Тобто, незважаючи на те, що німці знищили десь коло 35-38 мільйонів населення Росії, і Радянського Союзу і Росії, зокрема, в них зараз дружба без всяких проблем. Тобто вони ліплять з Путіном. Подивіться, от та угода, відповідно до якої вони збудували Nord Stream, кінчають її принаймні. Я думаю, вони й закінчать цю нитку. Це означає, що через голову всього Європейського Союзу, всіх країн, які знаходяться між Німеччиною і Росією, іде газ. І німці цим газом будуть приторговувати, заробляти на цьому гроші.
А де ж солідарність європейська? Де ж, значить, основа, бетонний стовп, фундамент Європейського Союзу Німеччини? Німці мають два величезних заводи автомобільних, Volkswagen, який будує в Росії автомобілі. Німці перед війною в селищі Муліно, це Новгородська область, на території десь там, по-моєму, 500 гектарів, збудували фактично, до кінця не вдалося, але санкції почалися. Вони збудували їм, росіянам, збудували військову базу, тренувальну базу для спецназу, найсучаснішим обладнанням, комп'ютерне і всяке таке. Для того, щоб німці, щоб росіяни могли тренувати своїх спецназівців. І вони там 125 тисяч чоловік могло пройти за рік через цю базу. І це робили німці. Вражі номер один. От, тому там дуже тісні зв'язки. І відповідно влиті страшні гроші. Скажімо, там є такий східний комітет торговий, як він називається такий, німецький, торгова палата. О. І та там взагалі всі сидять проросійські товариші, які будуть робити все, щоб тільки, щоб санкції зняти і всяке таке, таке подібне. Тобто це треба виходити з того. І коли мова йде про цю Мюнхенську угоду, це така собі тусовка, куди збираються потрібні люди з цілого світу. Ну, а відповідно цього разу росіяни взяли справу у свої руки. Добре, всіх купили, кого можна було купити, прочитали той папірець, який фактично вартує рівно стільки, скільки вартує. Ніхто його серйозно приймати не буде, тому що, ну, можна поговорити собі, може там Ішенгер побавити, або Олександр Рар, такий записний союзник Росії, аналітик. От. Але результат, коли справа дійде до якихось серйозніших дій і до якоїсь війни, то всі стануть цапки, тому що розуміють, що з Росією справи так не йдуть. Він спочатку з тебе приголубить, приласкає, а потім переріже тобі горло. Ну, це так, але і на цій конференції був наш президент також. Там, він ні слова не сказав, до речі. Тобто він виступав, там мав велику популярність, але я бачив, до речі, відео, яке Порошенко говорив. Він сказав, що він ні разу не назвав Росію агресором. Так, не назвав. Не. Не назвав. По-друге, він не говорив про те, що санкції треба продовжувати. Порошенко жалівся, що на всіх конференціях прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, і він, вони постійно довбали на Заході, що санкції мусять бути автоматично продовжуватися кожного року до того, поки Крим не відійде до нас. Про Донбас нема мови навіть. Поки Крим не відійде, санкції мають функціонувати. А тут, каже, він нічого не почув. Це про кого, каже, перший раз за цих 6 років. От. Ну, бачите, з риторики як президента, так і голови Офісу пропали термін агресія Росії. От, ну і про Крим дійсно якось майже і не згадується. Навпаки, говорить, що треба повернути воду в Крим. Так, да, тут Арахамія, там ще пару людей заявили, що вже і воду треба в Крим повернути, і ну, таке враження якогось такого відкату і сценарію. Я дивлюся, що Путін навіть собі дозволяє, так сказує, що критично, що отут Зеленський не зовсім правильно себе веде, там зауваження йому, типу, робити дистанційно. Ну, я не знаю, чим. Знаєте, мотивує. Фокус в тому, що якщо читати якісь такі речі серйозніші, ну, наприклад, Меркель з хорошими коментарями, то всі вже прекрасно розуміють на Заході, що Путін не зовсім адекватний. Пам'ятаєте, що вона казала в перших переговорах в 15-му році? Коли почалася війна, в 14-му році, коли почалася війна, вона перша поїхала до нього розмовляти, і вона сказала, що він живе в іншій реальності, м'яко кажучи. Ну от, тобто реальність інша, і нема на то ради. І до того, що він говорить, ставляться так, знаєте, як до
ну, божевільно. Вони ж там, пам'ятаєте, на останній конференції, на цьому саміті в Парижі, вони його заспокоювали, і Макрон, і Меркель заспокоювали, бо останній, не знати, що він говорив, наш Зеленський вдвох з Путіним. Але коли він вийшов на прес-конференцію, він сказав, то що треба сказати. Тобто я не є прихильник Зеленського, але треба об'єктивно ставитися того, що він робив. Тобто він є, навколо нього люди якісь реальні, які ми написали нормальний папір. Він вийшов і сказав, що ми не збираємося міняти нашу геополітичну орієнтацію. Наша країна унітарна і не буде ніяких федералізацій. Ніхто не буде казати нам, що ми повинні робити всередині країни. І всякі вибори чи всякі зміни почнуться з моменту, коли ми відновимо кордон і всі підуть в цьому. Він сказав найважніше, що ми мусимо сказати. Ті червоні лінії, які він не вступиться. От. Ну і це вже принаймні щось від нього. А Путін божевільний. І всі так до цього часу не вирішили, чи всерйоз приймати його оцю заяву, що ми ракети пустимо і всі потрапимо в рай, а ви невідомо де будете. Ну тобто це незрозуміло. Це може нормальний чоловік, який на чолі держави стоїть, говорити, а може там вмирати хоче з його там 140 мільйонів. От. Так що от така ситуація. Ну, ви сказали там, що йому там написали розумні люди, він їх озвучив. Але то, що він говорить зараз, ну, те, що основна його задача, яку він бачить для себе, це мир, не уточняючи якою ціною. Ну, мир безумовно, це хороша справа і він потрібен, але, мабуть, основна задача – це все-таки побудова економічної розвинутої держави. Тому що якщо не буде економіки, не буде того базису, на якому буде створювати той благополуччя того народу, який тут проживає в Україні, то і миру не буде, буде легше оцих людей натравлювати один на одне. Ми побачили оце ж буквально на днях. Це ж можна ж казати, аж от ти погано живеш, бо той і там, і так далі. Ну, але от його ідеологія поки що не знає, чи це йому хтось переконав, чи це його таке внутрінє переконання про те, що оце основна задача його, от як місії мир, але мир якою ціною не уточняючи. В принципі, і Порошенко теж хотів. Він декларував всюди, так як до мене зробили президентом, я теж казав, що треба досягати мир. Ну, якою ціною? Ні. Це не можна досягнути шляхом укласти з ними угоду. Вони що хочуть? Вони хочуть, щоб дві речі. Перше, щоб ми забули за Крим. Погодилися, що вони забираються з Донбасу і Крим наш. А друге, що ніякого НАТО. Ми собі така будемо Фінляндія, куди можна робити, що хочеш. От зараз фіни, розуміючи, що вони стоять на волоску, висять, чи Норвегія та сама, перед російським цим медведем. Ніхто не піде захищати їх. Я більш ніж певний. НАТО всі розуміють, але... Ну, тобто я вірю, що може підуть, але в мене таке враження, що ніхто не піде. І фіни, і норвежці добре розуміють, яка це загроза. І коли справа доходить до голосування парламентської асамблеї Ради Європи про зняття санкцій з Росії, вони голосують, тому що їх залякали. От. І тому я вважаю, що не можна будь-якою ціною йти на ці переговори. Ну, а з іншого боку, у мене був в студії два тижні чи три тижні тому генерал-майор Володимир Гаврилов, військовий дипломат. І він мені розказав про деякі речі, які мене сильно великим оптимізмом, так би мовити, надихнули. Це значить, що тут треба просто-напросто думати, що робиш, не оці спектаклі розігрувати. І це має бути не тільки Зеленський думати. Я підозріваю, що може він під Копаком якимсь, чи оточення його під Копаком. Скоріше всього, що оточення так. Може і він теж.
Але в нас є свої голови всіх, в нас є воля. І одне життя, то не проживеш. І зараз ми знаходимося в критичній ситуації, і все це, що робиться в цій державі, залежить особисто від кожної людини. І це означає, що, по-перше, що влада, оскільки слабка, вона не відважиться стріляти в людей. Якщо буде стріляти, то це буде дуже коротко. Тому що, як говорив один знайомий мій, тут каже, з фронту вернулися зараз, які побували в бойових діях, 300 тисяч людей. І явно, що вони не з пустими руками прийшли. Який ідіот, вони ж то інстинкт самозбереження мають, стріляти зараз під час війни в людей. Це перше. Значить, не можна боятися, не можна бути бандужим. Продаж землі, всякі угоди, які Зеленський там укладає, там, вільно чи невільно, під примусом. Це в кінцевому результаті наше життя, наша країна, наше майбутнє, майбутнє дітей наших. А тут йдеш на мітинг проти продажу землі з цілого Києва, який має там 3-4 мільйони населення, сидить там півтори тисячі людей. Це просто ганьба. Просто ганьба. Тому це і наша проблема. Зеленський зі всім, ми його вибирали. Я не голосував за нього, але той, хто його вибрав, він не вибрав до Надії, от хай йде і розбирається з Зеленським. Ну, багато вже розчарувалися, рейтинги падають. Ну, мабуть, все-таки правішу свита робить короля, як то кажуть. І оце зрозуміло, що президент не може бути спеціалістом всіх галузі, але оточення, і якщо подивитися ці заяви того оточення, от навіть ту останню заяву, що ми згадували, Рахамі, я тут був голова комітету соціальної політики, по-моєму, там Третьякова. Це ходять слухи, що вона буде міністром соціальної політики в Україні, це якась там приближена до Єрмака. От, каже, що ми маємо платити в Криму і Донбасу пенсію, тому що ми заставляємо росіян також платити пенсію і нанесемо непоправимий збиток російському бюджету. Тобто вона каже, що треба платити? Треба платити, бо ми заставляємо росіян платити і наносимо тим самим збиток російському бюджету. От. Хай би вона їхала в Росію в Думу балотувала. Ну, судячи по прізвищу, так, і мабуть давно, але це люди в оточенні президента, це його еліта. Наш наймудріший, найспівочіший український нарід їх обрав. Нарід ніколи не помиляється. Значить, Господь Бог хотів нас покарати. Ну, мабуть, так, випробування там. А от заява про спільний контроль на кордон, ну це теж так, от як ви можете оцінити отой спільний кордон на російський контроль за кордоном, спільний, як його можна? Ні, там навіть не йде про спільний контроль кордону. До кордону вони взагалі нікого не хочуть пускати. Вони хочуть тільки лінію розмежування контролювати. Але я хочу два моменти. Дуже цікава штука, що американці ввели в 2014 році санкції проти Росії за війну десь навесні. Тоді в 2014 році Євросоюз, а в 2015 році, через півтора року, ми ввели санкції. І зараз ситуація виглядає така. Пам'ятаєте, був момент, коли били цього Семенченка і Єгора Соболєва, такий Адброськін. Били за те, що вони блокували фури і взагалі торгівлю з Кримом чи з Донбасом, а десь там було. І вони їх побили. Після того, значить, там кажуть, була якась така тихенька заява американців. І відразу на другий день чи через третій день, тут їх опльовували сюди в пресі, тут на третій день відразу самі оголосили, що ембарго, заборона продажу і так далі, і так далі. Повне цей блокада торгова. Що це значить? Це значить, що от ми постійно говоримо всюди про санкції щодо Росії. Зверніть увагу, це дуже важливо. Ми не можемо збройним чином
напасти на Росію, хоч вони дуже бояться, що ми не падемо в Москву їм це спалимо в черговий раз. Ну, не можемо це робити з об'єктивних причин. Це означає, що ми, по-перше, спираємося на політичну і військову підтримку. Я думаю, що так і є. Сполучених Штатів, яка боронить нас від такої масштабної інвазії. А друге, на санкції, на обмеження, на торгівлю, на створення перешкод російській економіці. І воно працює доволі ефективно. Це довга тема. Я можу про це предметом говорити, бо я говорив останній раз на телебаченні з тим, з моїм, готувався до цієї теми. Так от фокус от в чому. Якщо ми не самі не дотримуємося санкцій, а торгуємо з ними якимсь чином, або продаємо їм воду, то ті ж американці чи європейці, які дуже скупі і дуже страждають, і кажуть, давайте відміняємо санкції. Вони ж скажуть, хлопці, в такому випадку до побачення. Ми починаємо з ними торгувати, знімаємо всі обмеження і так далі, і так далі. І що це означає? Що ми ні Криму, ні Донбасу не побачимо ніколи. І тому Арахамія, ну він чоловік, ну скажімо, неграмотний. Якщо б він трошки голова в нього варила, він би ніколи такого не казав. Бо це потрактують відразу, ставлять мізки, прийде, викличе його там. Тобто з кураторів, бо вони ж там мають якихось кураторів всіх цих фракцій, і пояснить йому, що ну ти не лізь, або піди принаймні з Пристайком поговори на цю тему. Ну, бачите, назвати його... З водою все нормально. А питання ваше повторіть, будь ласка, про що говорю? А, спільне патрулювання. Знаєте, це питання про миротворців, воно вже таке об'єднане зі всіх сторін, що просто важко говорити. Мова йшла от про що. Це Авакова була така, про спільний, ідея про спільний цей, про спільне патрулювання, але мова йшла от про що. Він казав, там же яка, всіх цих Штайнмайєра, того Штайнмайєра формулі, вся проблема є в тому, яка послідовність має відбутися для того, щоб відбулися вибори. Бо росіяни дуже надіються, що вони проведуть вибори в Донбасі так, як вони проводять себе. Тобто вибори без виборів. Фактично роблять, що хочуть, і там знімають кандидатів. Що там не буде ніхто їм чого заважати, і потім ті бандити, які ходили з автоматами і стріляли наших людей, вони будуть вибраними представниками Донбасу і будуть рулити цією частиною території. Ну, тобто, хочуть імплантувати цю ракову пухлину до суди. Значить, наші, Зеленський пояснив їм, то взагалі німці, навіть які там союзники їхні, французи, всі кажуть, що не може бути мови про те, щоб якісь вибори робити, і на кордон не буде контролюватися суверенною державою. І мова йде таке, що росіяни виводять свої війська, за ними потягнуться всі ці злочинці, сепаратисти, всякі прийшлі дикі гусиці, найманці російські. І лишаться люди, які там зброю десь постояв трохи на посту і піде, сам здасться добровільно. І мирне населення. Не факт, що воно проукраїнське. Ну, але принаймні не буде бойовиків і будуть нормальні ці так звані вибори. І тепер проблема. Значить, виводять росіяни, по-перше, категорично не згоджуються, що вони віддадуть кордон цей російсько-український, бо його закриють і виявлять там стільки пташок, які розказують про такі речі, про трупи в шахтах, в соляних озерах і так далі. Вони не знають, що вилізати з того донитку. Значить, і вони кажуть, що треба патрулювання, щоб було вздовж лінії розмежування. І готові навіть, щоб українці були разом з ОБСЄ, але ці миротворці, вони охороняли б тільки ОБСЄшників. Але по території, всієї території, далі там захоплені, вони туди їх не пускають, і про кордон нема мови. Аваков пропонує щось таке дивне, що я не можу зрозуміти. Він каже, що українські військові і ОБСЄшники, і крім того, мешканці територіальних громад, не бойовики. Про це мова нема.
не російські військовослужбовці, а мешканці, які там, вони будуть брати участь в власне в патрулюванні в межах цієї території Донецької захоплених територій. Ну і відповідно вона каже, що кордон треба віддавати. Росіяни не погоджуються. І, власне, це було підставою на останній засіданні Ради безпеки звинуватити Росію, що вона не далі продовжує ескалацію і не має наміру мирним чином вирішувати цю проблему миротворців. Ну, але ця проблема миротворців, я не думаю, що вона буде найближчим часом реалізована, бо там треба коло 7 мільярдів доларів на рік. Це найдорожча місія буде в історії. ООН, дехто такі 7 мільярдів дасть. Так що таке. Ну і у росіян є право вето. ООН, ну, так. Це правда. Так, ну, що... Генеральна асамблея, і вона може прийняти спеціальне рішення своїм тим. Ну, а всякі спроби якось чином модернізувати Раду безпеки, воно кінчається нічим, пшиком. Тому що і не тільки росіяни, як і 109, 107 разів Радянський Союз і Росія накладали вето. Американці 79 вето наклали так само. Так що там ніхто не спішить міняти якісь правила гри. Да, там є одне правило цікаве. Там є одне цікаве правило, яке каже так, що якщо якась сторона з членів Ради безпеки і постійних членів п'яти цих бере участь в якомусь конфлікті, вона повинна утримуватися при голосуванні. Але це, так би мовити, побажання, якого ніхто не дотримується. Ну так, тим паче, що Росія не признає, що вона є учасником цього конфлікту, а ми, так би мовити, останнім часом і не дуже про це часто й говоримо. Ну так, це правда. А от, ну, на вашу думку, ну, зрозуміло, що вирішення простого не буде. Я про Донбас говорю. Росії вигідна оця пухлина, яка буде весь час цих. Можливо, все-таки нам треба піти по методу Ізраїлю і якось відгородитися від цієї пухлини, і хай вона собі там... Це окупована територія. Чому ми маємо нести відповідальність за громадян, які проживають на території, яка окупована іншою державою. Тут я не бачу тут міжнародного якогось зобов'язання України потім, з одної сторони. З другої сторони, ну, ситуація, як так реально взятися навіть на саму то, що відбувається сьогодні на цій території, частина людей виїхала. Виїхала активно її там. Хто в одну сторону, хто в другу. Осталося там оці бойовики, всяка шпана, ну і частина людей, пенсіонерів, які на сьогоднішній день отримують дві пенсії. Дехто вже може ухитрився третю російську отримати. Це одна ситуація. З другої сторони, от я спілкувався з деяким звідти з тої зони, от вони там приїжджають і кажуть, що, вибачте, у вас комунальні платежі в Україні в три рази вже більше, ніж у нас в Донецьку. Вода там і газ, який Росія поставляє і так далі. Каже, ну, я вже подумаю, чи мені варто зв'язуватись з вашим нафтогазом і так далі, і там. А тут, маючи дві або три пенсії, ну, якось худо-бідно вони виживають. І якихось протестів особливо, мітингів там, тим паче навіть шахтарських. Ми ж пам'ятаємо, як коли шахтарі стукали касками і кричали «Донецьк порожняк не гонить». Так от і ситуація якась така патова, з одної сторони не видно тих побажань громадян, періодично появляються навпаки, що там
приїжджають і обзивають нас там і бандерівцями, і всяко-всяко. Ну, приїжджають тут, за пенсією отримують, скуповуються тут, везуть щось туди, звідти везуть сюди. Тобто йде якийсь такий товарообіг навіть на побутовому рівні. Я вже не кажу про товарообіг фурами, які при сприянні нашої Служби безпеки і Національної гвардії, і товариша ВК, йде така бурна торгівля на ці прикордонні, які всі мають там певний зиск і не дуже зацікавлені, щоб цей конфлікт щухав. То може все-таки нам дійсно піти шляхом ізраїльським, сказати, ну, вибирайте, от вам кордон, от вам там, яка може бути торгівля. Це окупована територія, все. Будьте здорові, захочете до нас, будь ласка, і займатися своїми внутрішніми справами. Розвитком економіки, яка сьогодні падає, падає, падає. Ми стали саме бідною державою Європи. Кого ми можемо сьогодні цих? А то, що дійсно комунальні платежі сьогодні, от у нас попередній ефір був по газу, якраз де людям приходять платіжки за газ, у нас зараз піднялися ціни на воду, то там вони дешевше, чим ми можемо сьогодні казати, та ні, ви дорогі, давайте з нами, ми вам принесемо платіжку на газ на 4 тисячі гривень чи на 5 тисяч гривень і обрадуємо вас, а ваш ви сьогодні платите там 300-400 рублів за той газ. От як от, на вашу точку зору, от, така це моя пропозиція? Це дуже важке питання насправді. Це дуже важке питання насправді. І фокус от в чому полягає, що не може держава відмовитись від своєї території і від свого населення, навіть якщо воно його не любить. Я маю на увазі, що у нас там мало прихильників лишилося в Донецьку і в Криму. Але це ми винні. Діюча влада. Це українці. Тобто люди, які приймали рішення про те, що ми не воюємо в Криму, а ми тоді мали найбільш боєздатну військову частину, там, берегову оборону і так далі. Тобто найкращі війська були зібрані там, бо фактично будь-який міністр, який приходив на посаду оборони, він розумів, що там буде горіти все. Але віддали команду, здались без бою. Так само і Донецьк. І люди, які там живуть, останній пенсіонер, який проукраїнський, а я впевнений, що там є багато таких людей, що він може сказати: хлопці, я тут все життя пропрацював на цю державу, так? Або 30 останніх років. Платив податки, в армії служив, в мене тут діти народилися. Я повинен, і через те, що у вас сидять злодії, тхорі і хабарники, і взагалі некомпетентні люди, я повинен тут мучитися, і ви кажете, що ви мене віддасте? Ми не можемо цього робити. Інша річ, що має бути виконана певна процедура. По-перше, що якщо ми будемо будувати таку стіну, а до речі, американці, які доволі жорсткі люди, і з точки зору права вони стараються нічого не порушувати, тобто вони вважають, що громадянство – це свята річ, і вони свого громадянина не кинуть ніде. То вони пропонують інший варіант. Наприклад, Стратфорд, яка є розвідувальне співтовариство, чи, знову ж таки, той же Волкер, представник Держдепу українських питань, з українсько-американських стосунках, російських. Вони кажуть, по-перше, скажіть всім, оголосіть, що кожен, хто бажає перебратися в Україну, треба надати йому таку можливість. У нас є гаранти Будапешт, і які хай, от вони гарантували нам безпеку і так далі. Фактично, це ми прошляпили це. Угода була таким чином укладена. А угоди не було, це меморандум. Звертатися до них, і ви фінансуйте нам, раз оті європейці, які не дали ні патрона, ні каски, ні нічого, ні зброї ніякої, ви допоможіть нам влаштувати житло, принаймні якийсь побут тим людям, які хочуть перебратися в Україну. І їх треба забрати, хто хоче сюди. Не так, як це зараз робиться, що приходять люди звітом, не мають де подітися. І я зі своїх нещасних там грошей, які мав, 4 чоловіка,
приїхали колись з Донбасу, і мусив десь місяць їх якось прилаштовувати. Це не я повинен робити, тому що всі служби не працювали в 14-му році тоді, незважаючи, що реклама висіла. Так от, їх треба забрати. А далі будую стіну там і припиняю всякі зв'язки. Ніякої електрики, ніякої води, нема нічого. Росіяни забрали, ви окупували країну, ви відповідаєте за це населення і так далі. Суди можна робити, якщо їх росіяни їх покинуть, не дай Боже ще. Гуманітарна допомога, яка роздається з рук в руки людям, які цього потребують. Все решта ваш клопіт. Ну, а тоді має зовсім по-іншому діяти держава в цьому випадку. Візовий режим, розвивати дипломатичні стосунки, так це має бути робитися. Ніяких стосунків з агресором і так далі, і так далі. Але це тема іншої розмови вже. Ну, я от, знаєте, от кажете, там людей да, свідомість там, але є, ну, у нас ситуація сьогодні така, от ніби як, знаєте, як пам'ятаєте по Леніну, ні війни, ні міра, коли був лозунг такий об'яв. Таке щось у нас незрозуміло, що в нас зараз відбувається, чи це в нас війна? Війна. Ну, але офіційно ми ж не визнаємо, що це війна. Це якесь ні, там то, а то, то ще щось там, да. Люди гинуть, наші хлопці гинуть там, мирне населення якісь теж страждає від тих обстрілів. Але офіційно ж, я вже не кажу, що розірвали дипломатичний там статус, чи там це таке діло, дипломатія там можна, там, цих, але встановлення візового режиму, це мала би попередня влада зробити. Раз. По-друге, ну, якщо це буде... Ця точно не вкладе візового режиму. Ну, а це ганьба. Ця. Але я і попередню критикую. Мені дуже багато незрозумілого попередній теж. Які бізнес-інтересами вони керувалися, що тим ура-патріотами Пашинським і решта, які сиділи в Верховній Раді, і нашому президенту, який був, заважало це зробити. Після подій Дебальцево, після... Після Іловайська. Іловайська, яких це було ясно і зрозуміло. І ніхто ж тоді навіть ці, що це були російські, чисто не то, що там добровільці, це були регулярні військ, російські війська, по крайній мірі під Іловайським це точно. От. І цього не було зроблено. Це якась така, знаєте, та політика, типу, от, як Кравчук почав, от, між капельками. Я от завжди от кажу, у нас історія України, дивіться, у нас були великі діячі. Ярослав Мудрий, Володимир Великий, а потім пішли от такі, які, знаєте, Льоня між крапельками, потім Льоня прихватизатор. Потім Вітя Мершавий, руки якого нічого не брали, потім Вітя Бадюган, потім Петя Барига, а тепер Вова Секун. І якесь таке, як, якесь таке, щось як пороблене, знаєте, на цю державу, і дивишся так. Хоча от ви кажете, да, люди не винні, але я вам от скажу даже от ці, от візьмемо наше поліція, вже наводив там, от скажіть там нашим поліщукам, так, от тебе є можливість отримувати три пенсії. Одну ти будеш українську, виїдеш отам за 20 кілометрів, оформляєш громадянство Білорусі, будеш у батька Лукашенки получати. Ну, якщо там ще можеш, візьмеш ще польське там, чи якесь там знайдеш там, ще, якщо поляки будуть платити польське. І я вам от гарантую, що оця от побутова, оцей патріотизм стане другим питанням. От. Я навіть, якщо історично взяти от, історію, да, от, поляки проводили перепис в 31-му році, це останній перепис Польщі на наших теренах, які були, то більшість населення от там, тих прикордонних були, не ідентифікували себе як українців, вони записалися як тутейші. От. Це історичний факт відомий. От. Так що я не виключаю можливість такий, що сьогодні оця от побутова ця може мати досить зіграти
погану таку цю, тому що на одному патріотизмі це теж сьогодні і армія в якійсь мірі втратила той патріотичний дух і ту направленість, і ту ідею, за яку вони йшли в 2014 році. І той волонтерський рух, він теж і той під'їм, тому що ми бачимо, що і попередня влада того президента більше опікувалася своїми власними інтересами, інтересами грошей і як заробити на цій війні. А про сьогоднішню я взагалі не кажу. І ми ж чітко знаємо, що Коломойський сказав, що він приїхав в Україну на 5 років. Далі вона його абсолютно може не цікавить. А що таке, чому на 5 років? Чому він не каже, що він вернувся на батьківщину? Поки каденція. Ну, я да. Ну, він би сказав, що я вернувся з еміграції, от вимушений був жити вже в Швейцарії та в Ізраїлі, а от на кінець-то вернувся на рідну батьківщину. Він цього ж не сказав. Він сказав, що він тільки приїхав на 5 років. Він приїхав дозабирати те, що він не забрав, відіграти те, що він загубив. І там, ну, і Україна, український народ, це, знаєте, от, як кажуть по-російськи, хаває. People хаває. І так він хаває. І тут грати якусь таку політику, от да, ну наші люди, ми розуміємо, що наші. Ну ви бачите там партизанські загони озброєні, які борються з окупантом? Ні, не бачимо. Ми бачимо, що там проходять мітинги, які проходили такого, пам'ятаєте, як наших військових не пускали, стояли стіною. Я маю ці відео з копіювання. Да, в 2014 році, що ні, цим Путін прийди, кричали. А сьогодні ми ж не бачимо. Ніхто ж не кричить там, ні Зеленський прийди, ні цих. Ми собі можемо говорити що угодно. І собі малювати свої ілюзії, там, що там, да, це ми не відмовляємо, що це наша земля і наша там. Але так склалося, що сьогодні в ситуації ми фінансуємо і сприємо, ну, ті, хто хотіли виїхати, ну, в основній масі, відсотків 70 виїхали. Да, є громадяни, які по певним своїм життєвим цих не можуть виїхати. По одній причині, що своїм там економічним, а по-друге, що ця держава не дуже їх лагідно й приймає. Це теж треба віддати належне. Тому що коли євреї збирали репатріантів зі всього світу, то вони як і створювали їм умови для того, щоб вони туди верталися. А ми їм далеко не завжди навіть самі елементарні побутові умови створюємо там. Це ми треба... своїх громадян, яких привезли з Китаю, не б'ємо вікна і не хочемо пустити. Кажіть, це нормально? 30 років цей народ ніхто не виховував. Телеящик, той же Зеленський своїм 95-м кварталом. Всяка погань, розумієте, антиукраїнська, російськоязична. І раніше це церква, школа, просвіта. Нарешті в 30-х роках з'явилася ОУН, підпільна організація, так? В 40-х роках. І вони виховали людей, які воювали, які гинули, які стрілялися, щоб не датися в цьому. Від 18 по 42 рік, та у вас на Волині, я не мушу вам розказувати, УПА. Завдяки, власне, тим людям ми ще існуємо як українська нація. І взагалі існуємо, бо ми боронимося. А це ж кинули всіх на призволяще. Звідки він може про всі ці речі знати? В Донецьку, де школи української не було. І всі, хто не приходив, розумієте, вони не дбали про той Донбас. Мені розказував один офіцер, після того, як приїхав в Ющенко. Він приїхав туди, це ви, може, пам'ятаєте, це відео таке, де він Ландика пристатив. Він сидів в Донбасі в оперному театрі на сцені, там через
зустріч була з активом, і хтось йому там ти сказав, він, я президент, і посадив їх на місце. І каже, всі втішилися нарешті тих бандитів, які рулили Донбасом, посадять на місце і наведуть порядок. А якщо держава не захищає нікого, поліція чи міліція тоді, чи мусора, як їх називають, прокуратура, судді, вони у нас захищають людей. А там взагалі було повне це все дно. Держава не дбала, та й зараз не дбає. Так що це наша вина всіх, цілого суспільства, що ми вибирали таких людей, що сусіди вибирали. І в будь-якому випадку я вважаю, що спочатку треба все-таки визначити стратегію. У нас найгірша проблема, що у нас немає стратегії. От я регулярно ходжу на такі закриті семінари, які організовує Разумков. Ну, не закриті, там просто запрошують певну кількість людей. І там приходять і діюча влада, і реєстрація президента, і теперішні приходять рідше, правда, ніж раніше. І приходять серйозні люди, експерти такого світового рівня. І вони кажуть, у нас немає стратегії. Ні про Порошенко не було, який про це не дбав, ні про Ющенко, ні тепер. Є повно прекрасних аналітиків, фахівців. Кожен може написати свій кусок. Але нема кому це замовити і безкоштовно навіть, і нема кому це читати. Ми ж до цього часу не знаємо, що ми робимо з Донецьком. Ми забираємо людей і лишаємо територію, чи ми забираємо територію і депортовуємо звідти всіх людей, які не підходять нам, бо вони антиукраїнські, вони не організовують там спротив. Хоча організовують. Ми не знаємо про це. Чи ми забираємо територію без людей? Які варіанти? Чи ми все забираємо? І людей, і територію. Я схиляюсь до останнього. У нас нема виходу. Ніхто землю свою не віддають. Вони заберуть зараз це, вони захочуть стратегічні речі. Захочуть забрати весь схід індустріальний. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, де вся озброєння, танки, електроніка, ракети і так далі. Далі вони хочуть забрати Херсон, Миколаїв, Одесу, відрізати нас від Чорного моря. Що ми будемо з нашою кукурудзою, пшеницею робити? Зараз це через порти йде. Тому в нас нема виходу. Треба просто наводити порядок всередині держави. Це, я так зрозумів, що раніше в нас найбільшим ворогом була українська держава. За Кучми. Я був депутатом Верховної Ради, я знаю, і ми весь час боролися проти наших міністрів, проти якихось проросійських шпигунів, які працювали в нас міністрами оборони і так далі, які нищили зброю і так далі. Потім я зрозумів, що це наші вороги, ну тобто я розумів давно, але я зрозумів, що нашим основним ворогом Росія. Тепер я розумію, що це український народ сам, який голосує проти себе, проти своїх інтересів, вибирає повних ідіотів і плаче, що ми погано живемо. Тому кожен, хто розуміє, що робиться тут, він повинен навчити інших. І іншого виходу немає. Знаєте, Господь Бог, кому дав багато розуму, то поклав на нього велику відповідальність. Нема ради. Ну, бачите, я думаю, що цей вибір останній був, це як вибір без вихідь. Люди повірили останній раз. Люди повірили Ющенку, який оказався нікчемним. І, ну, як нікчемний як людина, а як президент це взагалі пусте місце. Люди повірили в 2014 році, що все-таки да, от вигнали бадюганів, розберемося, і от прийшов нова влада, новий парламент, новий президент, який багатий, і не бідний, і знає, як крадуть гроші з державної казни і буде все цих. А побачили, що ні. Статки президента росли як на дрожжах і його оточення. Побачили, що та команда в Верховній Раді, та теж вони ж першим ділом там. І опять почались торги там з олігархатом. І ти там, і там, і там. Ніхто не думав про те, що от треба вигравати і якось гроші вносити в казну, і щоб оборони цих ввели податок на для всіх на війну, а той же самий
Укрнафта 8 мільярдів податків не сплатила в 2014 році в бюджет країни. І це нічого. Сьогодні там списали ці, так би мовити, фактично списали. Ну там ще, я думаю, що історія покаже, наскільки це кримінальна ситуація. Але і всі ми, вроді би, це прожовуємо. Знаєте, по-моєму, Енгельс сказав, що побут визначає свідомість. І ніхто, я думаю, що не ці. І сьогодні, якщо ми будемо аж дуже сильно перейматися, ті, хто оказали ну, силу своїх на окупованій території, а не думати більше про тих, хто на нашій території, що люди вимушені виїхати, щоб заробити копійку, тому що тут не можна заробити копійку, щоб заплатити цій самій державі комунальні послуги, які вона умовно надає. Тобто вона не створює умови для того, щоб там. І вона розказує, ви розумієте, там же цигарки в Європі то дорожче коштують, чим у нас, а в нас повинні так само їх. А газ то ми повинні по світовим цінам. Ну то саме елементарний розвиток економіки держава цих. Цього, і це, а в цієї команди взагалі не прозвучало, що ми хочемо, от то-то-то. Вони написали, що ВВП 7% в рік. А реально ми бачимо, що ця команда взагалі не може, не знає, що це таке. От. І якщо ми будемо більше перейматися сьогодні, як там побут в Донецьку, а не перейматися, як побут там в Харкові, в Одесі, в Луцьку, то ми завтра втратимо і ці території. Ну, я не казав так, що не треба перейматися тим. Я казав, що для того, щоб щось робити, то чим, пам'ятаєте такий старий приклад зі школи? Хтось нам розказував в школі, я вже не пам'ятаю, що архітектор і бджола розрізняються тим, що архітектор в голові спочатку будує, що він робить, а бджола просто інстинктивно це робить. Так от, для того, щоб вилізати з чогось, з такої ями, як ми знаходимося, треба спочатку в голові собі це вложити. У нас цього нема, на жаль. Це інститут Разумкова на кожній своїй конференції, які я приходжу там, на останній була стратегічним розробком, говорила. Він каже, що в нас в країні немає стратегій базових. Війна в країні. А от що ми робимо з Донбасом, з Кримом? Яка багаторічна на 30 років, на 10 років? Програма ми не знаємо. Тому одне другому не заперечує. Я кажу, що сказати, що ми відмовляємося від цієї території, будуємо стіну, дайся діє Божа воля, ми не можемо цього робити. Нас цілий світ не простить на цього. Бо якщо в нас захоплять ще одну територію, оті, ну, наприклад, хтось там ближче скаже, та правильно робимо, ми повинні про себе дбати. Їх захоплять, з ними те ж саме буде. Там же масу народу повбивали в Донецьку, оці всі божевільні ополченці і ті російські ці солдати, які не мирилися. Я, наприклад, ну, в мене є знайомий один Сашко такий, він пару разів поранений був, я постійно купував йому якісь запчастини, медикаменти, якісь залізаки, йому руку кріпили і гроші посилав нон-стоп. Потім він десь пропав, живий, правда. Так йому жінку застріли на подвір'ї, він пішов з сином, він в Донецьку десь там був. І він пішов з сином на війну, і син загинув. І цей Сашко просто вже ліз в пекло саме. І тільки дзвонив з лікарні десь в Дніпропетровську чи тут в Києві, і просив гроші на якусь залізяку, шину якусь отаке. Це ж наші люди все. Тобто, теоретично ми повинні сказати, що ми, наших громадян, нікого не кидаємо. Але це не значить, що в Одесі чи в Дніпропетровську мусимо забувати за них. Ні, ну тут не йде мова про кинути, йде мова про те, що це територія окупована, і по міжнародним це окупант несе відповідальність. Правильно, іначе, ми про це вже говорили. Ви розумієте, держава, яка економічно неспроможна, а сьогодні
як би не гірко було це казати, Україна, це ви самі це теж підтверджуєте, що нема стратегії, нема там. Тобто це і економічно неспроможно. І виходить, що держава де-факто неспроможна. А якщо вона неспроможна, то що ми хочемо? То як ми можемо зберегти її цілісність? Чим ми можемо відстояти від її, так би мовити, міць і силу? Коли в нас там, кажуть, зробили навіть ці бронетранспортери, а вони браковані. Сьогодні купуємо там поляків бронетранспортери, тим, ще щось там. Ну, такі речі, держава, яка має металургію, держава, яка має руду, на відміну від тої самої Польщі, ми купуємо ті бронетранспортери там, чи там броньовану сталь в Чехії, для того, щоб зробити те бронетранспортери. Ну, повна, і судячи навіть от по всім оцим діям, і по тим вчорашнім, і тим, ці, ну, повна неспроможність сьогодні держави. Сьогодні масово люди їдуть не тільки в Польщу, на Захід. У нас з наших регіонів люди їдуть в Білорусію, до батька, в ту країну, яка там, будемо казати, застигшим соціалізмом, чи як його там замершицем, їдуть, тому що там умови праці кращі, ніж у нас в Україні. А ми будемо говорити, а ми говоримо ні. Я з вами абсолютно зі всім згоден. Проблема в тому, що це консультація. Що робити? Вихід один. Або їхати в Польщу, або в Німеччину вивчити німецьку, або в Голландію, або лишатись тут і боротися з цим. Нема іншого виходу. Я все життя тим займаюся. Я безкоштовно абсолютно їздив на виборах, я юрист і всього іншого. І вчив людей, як не дати сфальшувати вибори. У 2004 році, коли Ющенко була надія. Потім, коли були на мажоритарних округах. Тобто гроші, які я заробляв, було таке, що мені заплатили, то я знімав за свої гроші відеофільми, які коштували тисячі доларів. Американці мені дали студію безкоштовно. Я зняв фільми для офіційних спостерігачів на відеодиску. І це було в інтернеті. Розкидав, роздавав друзям. Писав книжки. Вчив людей. Тобто ще група людей була, значить, юристів, які працювали в USAID. Тобто ми писали посібники для членів окружних дільничних комісій, для дільничних окружних комісій, писали посібники для ЦВК. Потім в вільний час ми роз'їжджалися і вчили людей, як захищати вибори. Незалежним кандидатам, які не мали грошей, ми допомагали їм. От. І іншого виходу нема. Просто працювати. Не просто дивитися на себе, на своєму городі, на своїй роботі і так далі. А працювати з сусідом, ще з якимось. Якщо ти чесний чоловік, не потягнеться. На Майдані це було дуже просто виглядало. Ти приходив, починав розказувати, що треба, що ми ніколи не виліземо, якщо ми не зробимо люстрацію. В Польщі десь серед 10 тисяч офіцерів в УСІ, військова інформаційна служба, було 2,5 тисячі агентури російської. І поляки, це було в 2008 році, розігнали БУСІ, поляки вже 4 роки були в Європейському Союзі, і, мабуть, 6 чи 8 років були в НАТО. І в них було 2,5 тисячі російської агентури. Ви собі уявляєте, що в нас робиться? Так половина Верховної Ради сидить і працює, як не за гроші, то на Росію. Але це треба робити, щоб міняти. Якщо ми що, підемо звідси всі? Я нікуди не піду. І тому нема виходу. Треба працювати. Ви згадували там інститут Разумкова, ну це ж фактично створений батьком сьогоднішнього голови Верховної Ради. І от що, природа відпочиває на синові чи ні? Ні, там змінилося після того двічі. Та, Разумков був, ну, понятно, який. Але за той час, як він помер, а це було десь, ну я думаю, 96-му році, мабуть. За цього часу там різко помінялося і керівництво, і я сумніваюся, що там хтось лишився навіть серед експертів з попереднього набору. Наприклад, там працював Віктор Мусіяк, абсолютно
блискучий юрист, один з найкращих фахівців в цивільному праві і так далі. І щирий український патріот з цього, з Харкова. Він там працював експертом, юристом. Там маса достойних людей є, які працюють на Україну цілком. От раджу вам дивитися в інтернеті, вони друкують фундаментальні роботи. Їм роботи ці замовляють, вони не працюють з державою зараз. Вони працюють напряму з Європейським Союзом, з американським на замовлення, пишуть серйозні аналітичні статті, які перекладають англійською, і вони тут працюють. Тому це хороший центр, один конкурентів немає поки що в нього. Пане Євгене, ще хочу запитати вас стосовно ролі ОБСЄ та в встановленні миру на Донбасі, за яких умов це можливо, та, а також про нормандський формат та мінський процес. От наш президент, бачимо, знов педалює цю тему, що знов треба зустрітися в Нормандії, мабуть, знов хоче заглянути в очі Путіну і побачити бажання миру з боку Путіна. Ні, ну він там, розумієте, в чому з тим нормандським процесом. Він там не обіцяв на останньому цьому в Парижі 19 числа, в грудні 19-го, що і вони обговорювали ж там ту ж формулу Штайнмайера, яку неможливо виконати. Тобто наші кажуть, забирайте війська, ми перебираємо кордон і проводимо вибори з тим, що беруть всі політичні партії участь, і спостерігачі нормально, щоб не було, не боялися люди голосувати. Ось я не кажу, ні. Це означає, що ця формула Штайнмайера – це є предмет для обсмоктування, дискредитації будь-якої влади. І Зеленського теж. Тобто глобальне завдання Путіна тут, в Україні зараз, і, скажімо, якщо тут в нього є агентура в оточенні Зеленського, це спалити Зеленського, по-перше. Тобто пустити рейтинг далі. Дискредитація будь-якої влади, яка приходить, це завдання номер один. І друге – створення хаосу в країні. А це пані Путін про це мріє. Так от, нормандський формат спочатку чи ОБСЄ? Давайте про нормандський формат. Нормандський формат. Значить, там було їх десь штуки 4-5. 6 червня 2014 року, а потім була, це вона була в Нормандії, там Бенвіль називалась такий якийсь населений пункт. Тоді вона була в Мілані, значить, в 2014 році. І це була найгірша, до речі, ця нормандський формат. Знаєте чому? Бо перед тим Путін на першому цьому переговорах в Нормандії фактично, він змусив Порошенка, і це колосальна була помилка, це треба було б ще піти звідти. Він змусив його, що той погодився прийняти закон про особливий статус Донбасу. Пам'ятаєте, що там було? Про те, що вони мають свою власну прокуратуру. Гляньте, у нас унітарна держава, і органи прокуратури – це є централізована структура. Вона має вертикаль, прокурор нижче підпорядковується вищим. Поліція те саме, що органи прокуратури мають, що місцеві органи влади не можуть утворити свої прокуратури, свої суди, свої військові формування. Вони беруть під контроль кордон. Що це таке? І це Порошенко підписав. І Верховна Рада проголосувала. Я розмовляв з депутатами про цей закон, вони всі очі відводили. Так от найцікавіше, що уявіть собі, наскільки диявольські вони працюють проти України. У нас тут бардак, половина інфільтрована агентурою, решта їде в Польщу, думає про що хоче. Людей, які можуть, здатні і є справжніми українськими патріотами, працювати на державу, їх близько нікуди не пускають. Це все за бортом. І вибирають людей, які не мають вищої освіти, і розказують, що він якийсь ліцей десь невідомо кінчив, він працює в нас прем'єр-міністром. Уявляєте? Ну просто. Так от, а росіяни наскільки віртуозно працюють? Так от в цьому, в Мілані була зустріч Італії. І знаєте, що вони там зробили? Для чого росіяни влаштували? Там було, якщо раніше було по 4 чоловіка, 3 президенти і Меркель, канцлер, то тут був і президент Італії, і Ради Європи, і Ради міністрів Євросоюзу. І, тобто вони зробили хороше шоу і показали всім.
фактично освятили оцей закон подлючий про особливий статус Донбасу. Щоб всі знали, що такий закон є, і ми повинні приймати. Зараз Порошенко після того правки вносив в односторонньому порядку, викручувався. Ну, це взагалі невідомо що. Нам розказують, що так, була складна ситуація, треба було відбиватися від них, і ми прийняли такий закон. Але для чого ти його підписав потім? Можна було проголосувати по-іншому. Росіяни так би зробили. От. Тепер нормандський формат. Розумієте, це абсолютно безнадійна річ. Абсолютно безнадійна річ. Це тільки бездарність нашої дипломатії і політики звітної. Дивіться. Чи є, коли я вів якісь передачі свої, у мене були там дипломати, були якісь серйозні військові, генерали. Бо я працював ведучим і автором передачі «Цивілізація» на каналі UMN. Та я їм перше питання, яке став, я питався, а хто наші стратегічні союзники? От німці є наші стратегічні союзники. І умова була така, що ніхто не бреше і не лукавить. Так от вони викручувалися, як могли, щоб не відповідати на це питання. Тому що німці не є ніякими нашими союзниками. І ніколи не були. Дуже чітко. Елементарний приклад. У 2008 році, коли ми могли отримати ПДЧ, і не було б цієї війни, не було б 13 тисяч вбитих, не було б цієї злодійні, бо вступ в НАТО обов'язково означає люстрацію. Агентуру би вичистили, так це вони зробили в Польщі, в Гарії, в Румунії, Угорщині. Російську вичистили агентуру. Раз. А російська агентура, крім всього іншого, що вона стратегічні дані передає, вона є, так би мовити, джерело корупції. Найбільш вибухонебезпечний капітал, не капітал, скажімо, вибухонебезпечний товар, який Росія експортує за кордон, це корупція. Вони купують навколо себе всіх. Тобто не було б корупції, але німці і французи заблокували в Будапешті вступ надання нам ПДЧ, план до членства. Це союзники, це німці. А тепер те, що роблять німці, їм пояснюють, що якщо ви збудуєте трубу через Балтику, Nord Stream, яка коштує на 14 мільярдів, як оця от нитка друга, яку тягнуть зараз росіяни, не 14 мільярдів коштує, а ще треба інфраструктуру, щоб підвести газ туди з Росії, десь з глибинки, там, де вони той газ беруть. Тобто в сумі 50 мільярдів. Ми можемо качати 160 мільярдів без проблем. А вони качають там 110 на двох нитках. І вартість перекачки ну, на порядок більша, ніж у нас. Тобто, що це таке? Це не комерційний проєкт, він себе ніколи не окупить. Для чого вони роблять? Щоб задушити нас. Німці, наші союзники, хочуть задушити нас і не дати нам заробляти 3-4 мільярди щороку. І вони союзники. Вони ніякі не союзники. Що таке Маркон, Макрон, теж добре бачимо зараз. І тепер уявляєте собі, сидить, значить, Зеленський. Сидить Путін і два його союзники, французи і німці. Ми починаємо вести переговори. За визначенням, ми всякі переговори в такому складі програємо. І була розмова тоді давно. Давайте ми залучимо до переговорів поляків. І що зробив розумний Порошенко? Він в Польщу не поїхав. Поляки на ура, не мають старі порахунки з росіянами. Чому ми не розірвали дипломатичні стосунки і поставили замість себе захищати наші інтереси? Попросити, щоб американці в Росії представляли наші інтереси. Скажіть, чи би посміли вони пустити американського дипломата, не пустити американського дипломата до українського полону? Розумієте, це суцільний прокол. І те, що ми бачимо, цей нормандський формат, це те саме є. Створили Порошенко вже тепер під кінець, і там було 3 роки перерви. Він взагалі нікуди не їздив, тому що розумів, що з Путіним розмовляти це абсолютно безнадійно. Бо для нього немає для питань для Путіна захоплення України зараз. Це питання життя і смерті особисто, і питання існування Росії. А для нас так само питання: це екзистенційний ворог. Якщо ми не відіб'ємося, нас не буде.
І за нашу розмову зараз нас десь колись пристрілять, якщо Путін сюди прийде. Якщо наші дебіли не можуть, розумієте, постійно роблять якісь нагромадження, помилок, якось таких, ну, лайна повного, як потім приходить наступний чоловік, він розгрібати. От, і в цій ситуації я вважаю, що немає ніяких шансів цей нормандський формат, тому що ми самі, тому що наші союзники, а це Сполучені Штати, Британія, Балтійські країни, Румунія, зокрема, Канада і так далі, вони більше дбають про наші інтереси, ніж наша влада всередині країни. От, тому нормандський формат, на жаль, не є ефективний, і нічого хорошого я не передбачаю, що тут буде. От. Тому всі вони поговорили про цю форму Штайнмайєра, але на тому розійшлися. Зобов'язався він імплементувати це в законодавство. Як він це буде робити? Ну, зробить він. То це буде те саме і зміни в Конституції. Ну, це божевілля. Я не знаю, чи він відважиться на такі речі робити. От, а друге питання ви мене питали? Стосовно ролі ОБСЄ, там, чи можна якось спиратися на цю організацію? Я колись був трохи більше кращої думки про ОБСЄ, але це структура, яка не витримує навантаження, які на неї, тобто завдання, які на неї поставлені. Значить, особливо під час війни показали ясно, що таке ОБСЄ. Це повна катастрофа, як на мене. Скажімо, цей відомий всіх Олександр Ху, швейцарець за походженням, який там він в різних структурах був, ООНівських різних, а тут він потрапив до нас, і тепер починаєш розуміти, що зовсім не випадково потрапив, бо він казав, що отут, да, фактично ходять люди, які розмовляють російською мовою, в російській формі, з російською зброєю, і виглядають як росіяни, але це не є російською військовою. Ну, от що ти в такому випадку скажеш? Чоловіка, дружина, росіянка, по-перше. По-друге, я не міг знайти цієї інформації, але я точно пам'ятаю дещо, тому що після закінчення каденції його там з якимось скандалом звільнили, трохи поміняли іншого. Так от, виявилося, що він пішов на роботу до якусь велику російську структуру працювати. Так само, як Шрёдер, пам'ятаєте, який був канцлером Німеччини, володів державними секретами всякими найбільшими. І він раптом опинився в «Газпромі» якимсь великим начальником. Зараз Путіну тапки носить. Більшої ганьби для німців, які люблять надуватися, розказувати нам, які ми нехороші, я просто не уявляю собі. ОБСЄ не тягне ці речі. Ну, по-перше, що їх ніхто серйозно не сприймає. Це була неозброєна місія, яку не пускали в більшості випадків. Якщо 40-50% пускали, там по території погуляти. Так їх просто відшивали без всяких розмов, якщо їм не подобалося. Потім їх ніколи не пускали для спостереження в Криму. Їх просто нікого не пускали. Це ОБСЄ. От. Ну і нарешті на них ставлять якусь карту. Так, ставлять на них, що в випадку, скажімо, замирення, введення миротворчих сил туди, що вони будуть основною функцією, оскільки вони ніби вміють ці речі робити. Я не знаю, що вони вміють робити. Це вміють робити війська ООН, скажімо, в тій же Боснії, в тій же Косово, в Африці. То це ООНівці роблять військові, вони це роблять краще. З зброєю в руках, знаєте, всяка лекція, всякі навчання і переконування людей, якщо воно підкріплено автоматом хорошим чи котом, воно діє набагато ефективніше. Вони пропонують, значить, українці пропонують, що ОБСЄ буде в складі миротворчих сил, зокрема, але вийшло, що це не найкращий вихід. Я просто, в мене є досвід
як ОБСЄ працює на виборах, і це не все гладко там, і не завжди все чесно, то треба розуміти, що в таких справах, як під російським тиском, і в Донбасі вони будуть працювати не дуже добре. Ви, пане Юрію, ви згадали Шрёдера, канцлера, бувшого канцлера там, а сьогодні великого друга Путіна, по-моєму, головою наглядової ради Роснефті він там зараз очолює. Я просто хотів, так сказати, до ювілею 75-ї річниці перемоги, що в біографії того Шрёдера є, що він був членом Гітлер-Югента. Ну, він молодець. Це означає, що він конструктивний. Він завжди, знаєте, в нас да, такий чоловік має принципи, як... і хоче йти працювати до регіоналів чи до зелених, то його викидають звідси. А от якщо він йде, то він конструктивний. Так, да, там бачите, які метаморфози. Там він тут, а тут тепер кращий друг, товариш і там всі інтереси, які, ну, в принципі, він ці інтереси Росії лобіював, будучи ще канцлером Німеччини, це теж треба. Ну так, абсолютно правильно. Це що нас не пустили під 10 років. А починав з Гітлер-Югента, це вроді був, мав бути злішим ворогом. Ні, ну так, в них же дружба весь час була, пам'ятаєте? Спільний парад в Бересті, коли вони разом з фашистами і другі фашисти червоні організували спільний парад. І комуніке було спільне, що Красна армія і побідоносна німецька армія смілі світа землі уродливої дітище Версальського договору панської Польщі. Це була така заголовок в газеті «Правда», я бачив в архіві. А от тут недавно таки я тут згадав, Кравчук озвучив таку, Кравчук це Леонід, я маю на увазі, озвучив таку фразу, що Сталін і Гітлер зустрічалися у Львові. І це історичний факт, і це десь указує. Я, чесно кажучи, ну, ніде не попадалося мені таке. Це дійсно є якась історичні такі десь хоча б, ну, посилки такого, що це була така зустріч, чи це просто маразм уже Кравчука? Ну, перше, вам Кравчука ліпше звати, він ваш земляк. Ні, ну, знаєте, друге, мені, коли, він же в такому, такому бачу, віці, що йому сірники в руки давати не можна, бо хату спалить. Але, ні, ну, Леонід Данілович, у нього ясний розум, мені здається. Леонід Макарович. Ми були в одному скликанні у Верховній Раді. Я часто до нього підсідав посперечатися на всякі теми. От. Але щодо цієї інформації, яку ви сказали, то я бачив тільки замітку якогось історика толкового, що це фейк, що це неправда. Я думаю, ні один, ні другий не ризикнули би. Сталін був великий боягуз їхати до Львова, де діяли на той час партизани українські. Я думаю, що він би не ризикнув. Ну, я теж, тому я ніде більше не зустрічав, але це дійсно сказав він, і я це бачив і чув. Це не пересказ якогось чи там фейс якогось там Фейсбука, чи там. Це чув це особисто, як озвучив, так сказати, Леонід Макарович. Оце, то він таку... мав би сказати джерело тоді в такому випадку. Ну, він сказав, що це як історичне, не знаю, може десь в архівах ЦК КПСС України і були такі документи. Ну, то, що парад був в Бресті, це відомо, і факти, і є фотографії, і є, так би мовити, докази, що це ж була. А, і, до речі, ну, і у Львів німці перші зайшли, потім вже відступили. Тобто в 39-му році німці були у Львові. Це відомо. От, так, да, вони зайшли раніше, ніж радянські війська, а потім, виконуючи цей договір, який був підписаний, вони відійшли на лінію розмежування. Так що факт того, що були
контакти німців і німецького командування, і, так би мовити, червоний, керівник Червоної армії у Львові, це факт можливий. Неможливо, а дійсно він такий був. Але на якому рівні це було? На рівні там якогось там Кальтебрунера і там Жукова, чи може все-таки на, ну, Жуков тоді ще не міг бути на таких посадах, ну, хто там, Тимошенко, чи хто там був з головних командуючих Червоної армії. От, а от по зустрічі, це цікавий факт, я думаю, може у вас якісь є історичні, там, може там десь у Львові закопано якась спогади про це. Тому що візит двох таких особистостей, ну, я не побоюсь того слова, це дійсно все-таки історичні постаті, як би ми це не хотіли. Позитивні вони, негативні, але це історичні постаті. Їхній приїзд у таке місто, як Львів, він би безслідно не міг би залишитись. Десь мусили бути якісь свідки, якісь спогади, якісь там. Тому що, ну, хоча от у Вінницю якихось таких от теж не було фактів, фотографій і історичних, що Гітлер був у Вінниці. Хоча це була його ставка, але документів от про його присутність, я от, ну, маючи таких якоїсь хроніки чи фотографії, теж ніде не попадалися мені історії. Так що нема у вас таких теж таких цих. Ні, ну я не історик, я можу спитатися там в архіві якомусь, одному, другому. Але цього я, на жаль, сам робити не буду. Я вже життя короткий. Ясно. Ну, добре, що ж, будемо дякувати вам за наше спілкування. Ми дуже багато тем сьогодні затронули і таких досить неоднозначних тем для України і для громадян нашої держави. Але ми повинні про це говорити, щоб та свідомість наших українців все-таки піднімалась. Щоб вони не йшли черговий раз голосувати за фейкових кандидатів, які да. От, ну, я вже не знаю, кого ще можна придумати, щоб ще раз наступити на, ну, у нас є традиція, нас називається такий гопак на граблях. От, і ми кожен раз на них наступаємо. 250 років це забагато навіть для нас. Так, тяжкої науки, від, тому що ми весь час, стільки років Україна боролась за свою незалежність, то від одних, то від других, то від третіх, і ми не змогли, от нема лідера сьогодні. І ми сьогодні дійсно кажемо, що нема лідера в цієї держави, і мусимо це контестувати. Ну що, будемо дякувати, пане Євгене, будемо раді вас бачити, чути. І спасибі вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. Отже, Євген Жеребецький, експерт з міжнародної безпеки, народний депутат другого скликання, був в ефірі громадського інтерактивного телебачення. На все добре вам, пане Євгене. Щастить. Все хорошо. І вам дякую теж. Спасибо. Бачення. Ну, ось така от розмова там у нас відбулася. Так, да, розмова така на всіх теми були, ми затронули досить актуальні. І цих, ну, бачите, життя підкидує нам ці самі теми, навіть не з таких, от, як от цих подій нових Сенжаричах, на неочікуваної сторони, таке от побутове. І в ці хвилини, поки ми розмовляли, та вже Зеленський виступив зі своїм зверненням стосовно ситуації у тих нових Санжарах, та, і закликав людей не вірити фейкам. Ну, я думаю, що це таке, це в великій мірі помилка влади, недопрацювання влади, незуміння організувати і безпорядність нашої влади повно. І в першу чергу того, цього
президента. Знаєте, саме, я думаю, що там замість влади попрацювали інші. Але, можливо, я не виключаю, що це була і тим. Комусь, в мене є таке відчуття, комусь дуже треба було показати свою необхідність для президента. От він керує, він тут, від, бачите, я ж пригнав стільки ж міліції, Національної гвардії, бронетранспортери. З ким там мали ви боротися з цими бронетранспортерами? З тими мешканцями цього села чи що? Ну, так що я думаю, що це да, товариш Авіакан черговий раз організував фейк. Так що так президенту треба більше придивитися до свого оточення і в першу чергу, як і одних, так і других, які організували, організовували ту свою безпорадність і які організовували це все. Це просто наслідок безпорядності влади і не більше. Люди там, прості громадяни, вони тут ні при чому. Їх просто підставили. Ще ж Олег Величко, продюсер громадського інтерактивного телебачення, традиційну в п'ятничну розмову. Дякую, що були разом з нами. Я зустрінуся з вами вже за півгодини. У нас будуть нові гості, нові теми, тож залишайтеся із нашим телеканалом. До побачення.